Раді представити гостя нашої студії. Дмитро Семчишин у нас в гостях, працівник Центральної бібліотеки імені Кропивницького міста Миколаїв. Доброго ранку вам. Дякуємо, що ви з нами. Отже, розпочнемо здалеку. Розпочнемо із того, чим же живе зараз бібліотека Кропивницького, тому що, знаючи ваші темпи роботи, впевнений в тому, що є про що розповісти з початком літнього сезону. Так, звичайно, літо – це така особлива пора, коли всі вже думають, куди поїхати відпочити, так? Але є все-таки люди, які приходять і беруть книги з собою, бо їм нудно просто лежати на пляжі. Їм треба взяти з собою книгу, почитати, там, Мілана Кундеру, наприклад, чи Джона Фаулза, щось таке інтелектуальне, ну, для того, щоб не дуже, напевно, розслаблятися, так? І, звичайно, бібліотека постійно проводить якісь цікаві заходи для тих, хто любить літературу, зокрема для тих, хто любить поезію, для тих, хто любить читання. Якщо говорити про поезію, то нещодавно у вас відбулася творча зустріч. Так. Що це була за зустріч? Це 2 червня у нас відбулася зустріч, презентація книги Ксани Коваленко «Книга ангелів і стрікоз». Вона була вже представлена в кінці 16-го року у нашому місті і на початку 17-го року, але Оксана не зупиняється. Вона хоче, щоб якомога більше миколаївців ознайомилися з цією книгою. І вона представила її у нас в бібліотеці за допомогою модератора Олексія Торхова, який також є поетом. Тобто це цікава книга про те, як наша душа мандрує у світах, тобто світ небесний, світ земний, між ними ходить такий цікавий метафізичний трамвай. Тобто це були дуже атмосферні тексти, і поціновувачі такої поезії отримали велике задоволення. Якщо говорити про ці тексти, то я так розумію, що після презентації тепер вже є і примірники в бібліотеці. Так, можна з ними підійти, да. На презентації можна було придбати, хто не встиг, приходьте, будь ласка, і ознайомтеся. А рухаючись далі, що нового і цікавого можна проанонсувати? Адже влітку у вас вже хороша традиція, що кожного літа ви відкриваєте літні майданчики для дітвахів і, відповідно, для дорослих, які бажають читати не в стінах бібліотеки. Так, да, звичайно, ну, хочеться побути на свіжому повітрі і погортати улюблений журнал, погортати цікаві книги. Хтось, хто має дачу, да, йому цікаво подивитися, що там можна новенького посадити, так, смачного. Тому ми відкриваємо літній читальний зал у п'ятницю, це буде 9 червня. Зранку можна прийти до бібліотеки і подивитися, як то все буде відбуватися. А стосовно літнього майданчику, літньої читального залу, це буде тільки біля бібліотеки, чи так, як і в минулих роках, десь іще будуть виїзні, так би мовити? Ну, у нас, я думаю, що у нас будуть обов'язково виїзні, хоча зазвичай відкриваємо ми літній майданчик, ну, біля бібліотеки. Угу. Так? А якщо тепер повертаємося до фестивалю, який так, і основна це наша тема, так, фестиваль соціальної реклами, що це за фестиваль і як взагалі перетнулися шляхи бібліотеки і організаторів цього фестивалю? Вони перетнулися, скажімо, зважаючи на дружні зв'язки, тому що моя подруга є співорганізатором фестивалю, Ірина Скакун, і вона, думаю, сказала мені: «Діма, давай ми приїдемо до вас, покажемо, що ми напрацювали за останні 5 років». Я кажу: «Ну, це дуже цікава ідея, в Миколаєві не було такого фесту ще ніколи, так? Фестиваль соціальної реклами «Молодія» періодично організовує виїзди до різних міст України з метою популяризації свого фестивалю, з метою залучення нових талановитих людей, які знімають відео, до створення соціальної реклами». Я пропоную більш детально ще поговорити про цей фестиваль, але вже після того, як побачимо невеличкий тизер цього фестивалю.
Отже, говорячи про фестиваль, хотілося б ще додати до цього тизеру, що за роки існування було більше 11 іменитих журі, понад 200 українських режисерів і півтора місяці зйомок, якщо брати загальну кількість часу, витрачено на створення цих роликів. Стосовно взагалі фестивалю і показу, що це буде і кого запрошуєте, і що показуватимете? Ми запрошуємо всіх небайдужих, всіх, хто цікавиться, скажімо, коротким метром, всіх, хто цікавиться рекламою, соціальною рекламою, людей, які просто хочуть класно провести свій час і побачити цікаві відео. Тематика буде найрізноманітніша, тому що соціальна реклама вбирає в себе дуже багато тем. Так? Це буде і добре ставлення до тварин, наприклад. Це буде відповідальне споживацтво і використання природних ресурсів. Тобто, вимикаєте світло, коли виходите із приміщення. Так? Це будуть короткометражки про права людини, короткометражки про соціальні реклами, про те, як треба ставитися з розумінням до людей, які виявилися переміщеними особами. Так? Тобто, спектр тем дуже великий, і кожен знайде до смаку собі, що подивитися. Незважаючи на те, що гостросоціальні теми піднімаються, і ми бачили зараз деякі варіації того, яка ж там може бути реклама, креатив все ж таки ніхто не відміняв. В будь-якому випадку це не буде банальним. Як кажуть у фестивалі «Молодія», соціальна реклама має добре йти і під попкорн, і не тільки вона може бути трешева, вона може бути схожа на голівудський блокбастер, але в будь-якому випадку вона не банальна. І я думаю, що люди, які прийдуть до нас 10 червня о 16 годині і подивляться ці ролики, кращі за останні 5 років існування фестивалю, вони зрозуміють, наскільки це класно було зроблено, наскільки талановиті молоді люди працювали над цим. Отже, друзі, у вас є можливість переглянути усі ці найкращі ролики, добірку для вас вже створили організатори, а також не забувайте про те, якщо у вас є власні ідеї, можете створювати свої соціальні ролики, тим паче, що призовий фонд фестивалю 50 тисяч щорічно шукають найкращих авторів соціальної реклами. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії.